Дошкільні школи та садочки. Масштабна термомодернізація охопила з десяток освітніх закладів. Як результат – помітна економія та користь для здоров'я дітей. Місцеві вибори 2020-го, які зруйнували брудні схеми політтехнологів. З рекордним рівнем довіри діючого мера вінничани переобрали на другий термін в першому ж турі. А в обласній раді команда української стратегії Гройсмана отримала більшість мандатів. Стратегія розвитку туризму на найближче десятиліття і унікальний брендбук міста. Для вінницької сфери гостинності розробили чіткий дороговказ до успішності. Хронологія подій 2020-го в підсумковому постфактумі на телеканалі «Віта». Пригадуємо найяскравіші події, яким запам'ятається нам рік вщура. Усі його перемоги та досягнення – усе, чим можуть пишатися городяни. Я Лариса Бондар, вітаю! Знакова подія 2020 року, яка увійде в історію не лише Вінниці, а й всієї України – вибори влади на місцях за новим кодексом. Із відкритими списками та на новій територіальній основі. З укрупленими районами, новоствореними ОТГ та ще й в умовах пандемії. Як усе це відбувалося у Вінниці, які результати маємо? Давайте пригадаємо. Мерів, голів, сільських і селищних рад та місцевих депутатів цьогоріч обирала Україна. 25 жовтня визначились і жителі Вінниччини. Проголосували за 18 міських, 22 селищних та 23 сільських очільника. У Вінницькій ОТГ працювало 170 дільниць. Кожен виборець отримав 4 бюлетені для голосування за міського голову та депутатів міської, районної і обласної рад. Це були єдині на сьогоднішній день вибори в країні, коли людям голосувати довелося із дотриманням правил карантину та соціальної дистанції. Аби захистити містян від нещадного вірусу, міська влада виділила 2 мільйони та понад 200 тисяч гривень. Кошти витратили на маски, одноразові ручки та санітайзери. Їх розділили по дільницям. Будь ласочка, зупиніться. Будь ласка, проходьте. Вибори відбулися, і у визначені терміни ЦВК оголосило результати. Майбутнє області на найближчі 5 років вінничани довірили українській стратегії Гройсмана. Його команда має майже половину від загального складу обласної ради 8-го скликання. Загалом же мандати розподілились так. Розподіл мандатів в обласній раді 8-го скликання. Переможну більшість отримала українська стратегія Гройсмана. Цю політичну силу представлятимуть 40 депутатів. На другій сходинці опинилися «Батьківщина» та «Європейська солідарність». До обласної ради від цих політичних сил потрапило по 11 обранців. Прохідний бар'єр подолали і 8 депутатів від «Слуги народу». По 7 мандатів у облраді мають партії «За майбутнє» та опозиційна платформа «За життя». Згодом слово і діло визначило лідерів довіри українців при обранні депутатів обласних рад. Виявилося, рекордну підтримку отримали представники української стратегії Гройсмана у Вінницькій облраді. Політична сила отримала понад 47,5% голосів виборців. І такого результату не досягла жодна із партій в Україні. Щодо крісла мера Вінниці, то за нього змагалося 10 кандидатів. І коли у більшості міст України визначати лідерів довелося у другому турі, вінничани своє «за» сказали з першого разу. Міський голова Сергій Моргунов набрав більш як 65% голосів тих, хто прийшов на дільниці. І вже під час першої сесії міськради 8-го скликання очільник міської виборчої комісії Дмитро Шевчук оголошує новообраним мером діючого Вінницького міського голову Сергія Моргунова. Це, мабуть, підтвердження того, що я і вся наша команда в свій час обрали правильний вектор розвитку міста Вінниці. І свого боку гарантую, що разом з нашою командою ми на 100% виправдаємо довіру на наступних 5 років. Новообрані депутати міськради – представники 4 політсил. Відповідно до підтримки містян, абсолютна більшість мандатів, а саме 34 – в українській стратегії Гройсмана. Європейська солідарність отримала 9, Слуги народу – 6 і 5 – опозиційна платформа «За життя». Вітаю вас, Лінець. Дякую. Дякую. Дякую.
Перші важливі рішення і міські, і обласні обранці приймають під час установчих сесій, визначившись зі спікерами місцевих парламентів. Тож новим головою облради стає представник української стратегії Гройсмана В'ячеслав Соколовий. А у міській раді 51 депутат одностайно обрав секретарем Павла Яблонського. Саме головне, щоб ми не займалися політикою. Нас, да, обрали, ми прийшли від різних політичних сил. Це є формальність. Нас обрали вінничани. І весь депутатський корпус має монолітно працювати на вінничан, на розвиток нашого міста. Згідно нового закону про адміністративно-територіальний поділ України, представники об'єднаної громади затвердили старостинські округи. У Вінницькій їх три. Йдемо далі. Майже 80 вінницьких сімей обзавелись власними квартирами у 2020-му за програмою «Муніципальне житло». Ці квадратні метри і досі залишаються найдешевшими на ринку за співвідношенням ціна-якість. Здали в експлуатацію муніципальний будинок у червні. Збудували його на Маяковського. Загалом же за час існування програми покращити житлові умови змогли майже 800 родин. По-перше, тут якби, ну, якісне житло, по-друге, воно йде набагато дешевше, ніж кругом по Вінниці. Тепер в мене є своя власна квартира. Поряд із цією 10-поверхівкою на Маяковського готується до заселення і друга висотка муніципального житла, теж на 80 квартир. Якість забудовник гарантує. Одно- та двокімнатні квартири передадуть власникам з підключеними комунікаціями, газовим котлом, батареями, лічильниками, готовою стяжкою та перестінками. Якість робіт гарантують і підрядні організації, які у Вінниці проводять утеплення освітніх закладів. Інакше і бути не може, адже освіта – один з пріоритетів міської влади. Термомодернізувати школи і садочки у Вінниці почали з 2015 року, оскільки більшість їхніх будівель зводилась ще за радянських часів, а у той час про енергоефективність і не йшлося. Та усунення тепловтрат, а відтак і значна економія на опаленні – не найважливіша ціль робіт. На кону здоров'я дітей і створення комфортних умов для їхнього навчання. Тож утеплюють заклади комплексно із застосуванням якісних та безпечних будівельних матеріалів. В 2020-му зробили 5 садочків та 2 школи. Наразі тривають роботи ще по 2 садочках. Змінилась до невпізнаваності. Так кажуть про 10-ту школу, що на Андрія Первозваного. Вона стала однією з десятка освітніх закладів, де проводили роботи з термомодернізації. Проблематична криша була, тому що покрівля плоска, весь час щось складалося, але частинами, а частина не ремонтувалась, тому затікало кругом. До терморенувації школа була ледь не найхолоднішою та енергозатратною у місті. В морози в класах температура опускалась до плюс 15, тож у жовтні минулоріч розпочали оновлення закладу. Замінили усі вікна, утеплили фасад та переробили покрівлю. Прохладно було іноді, а зараз школа хороша, красива стала. Захотіло вже вчитися, тому що сидіти в інтернетах цих одних. Десятиріччями не ремонтували і школу номер 13, що на Максима Шимка. Заклад має більш як столітню історію. Нещадний час, мов зморшками, вкрив тріщинами фасад, а дах пропускав воду, наче решето. Тож іще влітку тут найбільше боялись дощів. Весь дах був під шифером, але в зв'язку з тим, що на стіні лежала жесть, і вона прогнила. І виходить, що вже вся вода із даху текла по стінах, тобто не було, зносилася жесть. Тому вже і не мало значення, чи це стара частина школи, чи нова, потребувало заміну увесь дах. Відтак у 13-й школі цьогоріч розпочали заміну покрівлі. Поміняли от гнилі каркаси ці старі, додали нові, щоб краще трималися. І підпори теж поставили ще нові, бо тому що всі старі, ми ж не надіємося на них, але все одно ставимо. Бо тут вони були в аварійному стані. Будемо мінувати, як ви бачите, будемо повністю це ложити, щоб утепляти. Після того, як одягнуть у шубку дах, візьмуться за стіни. Вікна і двері замінять на енергоощадні. Розроблений дуже гарний дизайн.
13-ї школи. Якраз цей дизайн відповідає тому, що ми намагалися зберегти її історичний вигляд старого корпусу. Залишені колони, залишений балкон, залишені балюстради. На очах змінила свій вигляд і одна з найстаріших шкіл міста – перша. Тут відновили покрівлю, поміняли 500 вікон. Стіни утеплили 120-міліметровою мінватою. Термомодернізувати заклади освіти у Вінниці почали ще 6 років тому. Про економію та комфорт свідчать сухі цифри. Наразі із 36 закладів комунальної освіти, які є в місті, вже отеплено 14. Ми економимо досить серйозну суму, навіть якщо вже в 2014 році ми можемо моніторити, наприклад, 25-ту школу, це більше 100 тисяч кожного року. І ці гроші можуть бути надалі направлені на покращення матеріально-технічної бази утеплення інших закладів освіти. Паралельно зі школами у місті осучаснюють і дитячі садочки. У 2020-му зробили 5, ще у 2 роботи на завершальному етапі. А у подарунок під ялинку вінницькі школи укомплектували сучасним комп'ютерним обладнанням. Гроші на це виділили з бюджету громади, оскільки комп'ютери вкрай необхідні для проведення онлайн-уроків, на які перевела дітей пандемія, а заодно і поставила перед освітою нові виклики. Департаментом освіти за дорученням міського голови проведено моніторинг потреби комп'ютерної техніки по закладам освіти. Це виявилося 260 одиниць ми закуповуємо, із них 200 ноутбуків і 60 комп'ютерів стаціонарних. На це виділено 4 мільйони 460 тисяч. Достатньо потужні для організації робочого процесу. Процесори Pentium Gold, оперативної пам'яті 4 ГБ, жорсткий накопичувач HDD 1 ТБ. Щодо спортивної інфраструктури освітніх закладів, то у 2020-му вдалося відкрити та побудувати одразу декілька спортзон. Звісно ж, біля новенької гімназії в мікрорайоні Поділля, а ще поряд із 2-ю школою. Там діти можуть грати у мініфутбол, баскетбол, волейбол та теніс, а також займатися на тренажерах. Крім цього, на майданчику передбачене обладнання і для дітей з інвалідністю. Та найяскравішою подією стало будівництво спортядра біля школи номер 33 з єдиною у місті смугою перешкод для занять школярів з військово-патріотичного виховання. На реконструкцію стадіону у 2019 році 6,5 мільйонів гривень виділив уряд Володимира Гройсмана через субвенцію соціально-економічного розвитку. В 2020-му 5 мільйонів ми отримали з Державного фонду регіонального розвитку і майже 15 мільйонів профінансували з бюджету територіальної громади. Тут усе блищить та налагоджено як годинник. Кожна планка на своєму місці. Кожен гвинтик випробуваний на міць. Стадіон 33-ї школи готовий до початку нового етапу своєї спортивної історії. Мріяли і учні, і вчителі, і всі мешканці мікрорайону. І от мрія стала реальністю. У повітрі майже на дотик відчуваються емоції дітей. Вони юрбою рушають у відчинені ворота стадіону тестувати все, що для них дбайливо змонтували. Заходьте, заходьте. Запрошує школярів міський голова Сергій Моргунов. Сьогодні мер, як то кажуть, на спорті. Завчасно підлаштував свій графік, адже пропустити цієї події не міг. Я прийшов сьогодні на роботу, всі дивляться на мене, що це я в кросівках на роботу прийшов. А я знав, що я приїду сюди. Поки діти роззираються довкола, Сергій Моргунов пригадує свої шкільні роки. Вони пройшли саме у цьому закладі. Каже, захоплювався історією, з якої мав одні п'ятірки. Але на фізкультурі задніх не пас. Я займався спортивним орієнтуванням. А тут були умови? Не було тут умов. Я на лісопарці ми займалися. Я думаю, що воно навіть мені десь помогло в армії оце питання. Я сьогодні нормально я можу орієнтуватися по любій карті, в будь-якому місті. Право розіграти перший м'яч і так відкрити спортивний сезон на новенькому стадіоні дістається директорці школи. І хоч жінка на підборах не розгубилась, мужньо прийняла виклик. Ні разу цього не робила. Тільки не сильно, не пальцями, щоб не було. Мер дає гудок. І стадіон оживає. На
наче мурахи, у різні боки розсипалися діти. Все пробують, тестують та досліджують. Бігають, стрибають, присідають, просто сидять на штучній травиці, а поряд ганяють м'яча. Спасибо. Як один, школярі роблять висновок – старий та новий стадіони не порівняти. Були тільки одні турніки, на них не було брусь нормальних, вони вже на них не можна було нічого робити. Вони є листи, але вони шаталися завжди. Тут було багато ужасних камінців і тут, ну, взагалі тут не можна було. Тут можна було тільки спотикатись, а тепер тут зробили такий класний стадіон. У нас тут був такий кривий, тут ворота були і просто була площадка і асфальт, і все, більше нічого не було. А тут зарослі просто були, зробили класно. Можна грати волейбол, баскетбол, теніс, кстати, тут ще можна грати. Відверті підлітки і у своїх оцінках. Прекрасно. А от мер суворіший. Оглядає все, як завжди прискіпливо. Від його пильного ока не сховалася жодна дрібниця. Кущі почистити, сітку натягнути, накриття збудувати. Мене Наташа моя обіжається на мене, що я вдома не завжди там бачу щось, як я бачу в місті, коли їду. А я кажу, дивись, кожного своє, все твоє, а то я маю на то звертати більше уваги. І вже серйозно Сергій Моргунов пояснює, звик робити все на совість. Я просто не люблю, коли от люди, ті, які відповідають за ту ще іншу роботу, коли вони байдуже до цього ставляться. А тим часом мера оточують мешканці Вишеньки, цікавляться планами, висловлюють свої думки. Ми будемо приводити сюди дітей, внучаток. І самі будемо займатися. Дуже-дуже велике спасибі. Дякую. І ми надіємося, що ще більше таких стадіонів буде по нашій Вінниці. Буде, в нас є плани, в нас є ще і 29-та, наприклад, і 6-та, і 23-та. Там є над чим працювати. Дякуємо вам за такий стадіон, за все, що ви робите для міста. Дякую вам. Велике вам дякую. Дякую, що нас вчили. Ну, правда? Так воно і є. Так воно і є. Дякую. Привіт. Це сьогодні такий історичний, я вважаю, що це такий історичний момент. Відкриття я такого стадіону я не бачила, чесно кажучи. І все, що ви робите для міста, це, не знаю, ви великий молодець. Містяни із задоволенням назвали стадіон одним із кращих в місті. І були приємно здивовані, що він відкритий не лише для школярів, а й всіх, хто не байдужий до спорту. Для всіх мешканців мікрорайону це дуже важливо, так? Щоб і дорослі могли разом з своїми дітьми тут позайматися, щоб це не було тільки для проведення там уроків фізкультури. Щоб люди могли зранку зробити якусь пробіжку. Він буде відкритий з 6 години ранку до 10 години вечора. Є муніципальна варта, є охоронець, люди, які будуть доглядати і працювати, слідкувати за порядком на стадіоні. Загалом у місті за останні кілька років збудували уже 11 багатофункціональних спортивних майданчиків. Тож можливостей підтримати форму у городян вдосталь було б бажання. Є можливості, тим більше в тих школах, де немає великих спортивних ядер, або ще тільки плануються їх реконструювати і модернізувати, є спортивні площадки, є тренажерні майданчики і дитячі площадки. Що ж до 33-ї школи, то окрім нового спортядра, за останні кілька років її утеплили, замінили на пластикові всі вікна та реконструювали дах. І коли ще кілька років тому тут навчалося трохи більше 600 учнів, то цьогоріч на 1 вересня їх вже 1100. Без святкування Днів Європи та Вінниці туристична галузь добряче постраждала від пандемії коронавірусу, оскільки ковід закрив не лише кордони України для приїжджих, а й обмежив пересування подорожуючих країною та проведення всіляких фестивалів, ярмарок і народних гулянь. Втім, у Вінниці не розгубилися, витратили вивільнений час на вирішення стратегічних питань, тих, що мають принести свої плоди, як тільки-но пандемія відступить і все повернеться на круги своя. Про що мова, розкаже Руслана Богацька. Такі таблички на кожних дверях музеїв, ресторанів та готелів непорушно висіли впродовж кількох тижнів. Пустували без подорожуючих і музеї. Тут вже звикли до потоків відвідувачів. Та цьогоріч сезон стартував запізненням та ще й з обмеженнями.
За підсумками карантинного року, потік туристів до Вінниці зменшився більш ніж наполовину. Відтак впав і туристичний збір. У порівнянні з рекордними 2 мільйонами гривень у 2019 році до 894 тисяч за 11 місяців поточного. Вдвічі менше цьогоріч подорожуючі лишалися у Вінниці і на ночівлю. В березні і в квітні вінницькі гіди дуже багато проводили онлайн-екскурсії, частину з них навіть проводили платно, але це більше допомагало їм ставати впізнаваними, зокрема і за межами нашого міста. Хоча всі розуміють, що основний потік і основний клієнт 2020 року для вінницьких гідів – це місцева публіка. Тож туристичний актив міста зумів адаптуватися до нових реалій індустрії подорожей. Вінницькі гіди почали пропонувати нові екскурсії, зокрема на теплоходах і велосипедах. Новими цікавинками порадували туристів і музеї. 3, 2, 1, сигнал! Зокрема, у музеї транспорту відкрили унікальну для України виставку колекцій та мініатюр. Головний об'єкт експозиції – макет міні-Вінниці минулих часів. Тут все до 77-го року. Те, що було, і те, що дещо є зараз. Це здання суда і здання автовокзалу. Його зараз вже немає. Воно стояло тут. І цікаве здання було. Там стоїть здання гастроном маленьке. Це здання дуже багато знімалося. У нас в Вінниці знімали декілька фільмів. В Вінниці і в області. І там це здання дуже частенько присутствує. Крім того, рік, що минає, зумів згуртувати туристичну спільноту Вінниці у затвердженні стратегії розвитку туризму до 2030-го. Вона має 3 напрямки – промоушен туристичних продуктів, розвиток інфраструктури та комунікацій в галузі. Тож у найближчі 10 років на Вінницю чекають оновлення історичних місць та пам'яток, відкриття нових музеїв, ресторанів і готелів. Ми хочемо розвивати Вінницький міський аеропорт, ми хочемо інтегрувати Вінницьку міську річку Південний Буг в туристичну галузь, ми хочемо, щоб місто Вінниця стало подільською родзинкою у вигляді гастрономії, для того, щоб гастрономічні наші страви стали тою принадою для туристів, які говорять, боже, місто Вінниця – це якраз оаза. Щоб про місто Вінницю говорили як відкриту, як локацію, яку хочеться відвідати. А щоб Вінниця була більш впізнаваною та ідентичною, у місті затвердили брендбук. Вінниця – місто ідей, можливостей, комфорту та подорожей. Фірмові логотип, слоган та унікальні шрифти розробили спеціально для нашого міста. Затвердили у Вінниці і єдиний в Україні стандарт гостинності. Своєрідний покроковий путівник, як привабити подорожуючих. Тож має підвищити конкурентоспроможність туристичного бізнесу, покращити сервіс та обслуговування мандрівників. У підсумку можу сказати, не лише кризами і локдаунами запам'ятається Вінниці рік щура. Він, як мінімум, навчив нас бути сильними та не впадати у відчай. Ну а попереду на нас чекає рік білого або металевого бика. Астрологи кажуть, він символ сталевих нервів, залізного характеру та сили волі. Тож має принести із собою спокій та розвиток. Хоча і виважені та неспішні. На цьому на сьогодні все. Бережіть себе і рідних, і зустрінемось, як завжди, на телеканалі «Віта».